не то, что это, вы видите, за моей спиной. Владимир Васильевич, вы покупаете не права. Скажите, пожалуйста, тут у вас должно быть какое-то расположение чтобы расширить строительную площадку для жилья. Документом и разрешением. Застройщика нет. На всяком случае, они нигде не показали ни в каких органах власти. Вот эти разрешающие документы делают то, что они сейчас делают. Сейчас мы используем приобретение права, бронежилета. Непонятно, по какому и чему звонку они здесь стоят. Они думают, что здесь какая-то будет стычка, ну, кроме жильцов нашего дома и этих ребят. Стычек-то больше и не с кем и делать. Поэтому очень смешно слышать от полковника милиции, что был звонок 02, и по этому звонку они вот такой вот выставили наряд с одной стороны и с другой стороны. Мне интересно, это по каждому 02 они выставляют вот такую живую изгородь, которая не пускает на мою же придомную территорию. Самое неприятное из всего вот этой ситуации, что наши местные власти, а мы были во многих ветках власти, мы были у начальника УВД, БЭХ, как его зовут, были у нашего мэра, который нам слезно говорил, что никакого строительства здесь не будет, и застройщику предлагал любой удобный для него кусок земли в центре города, который бы его устроил. Ну, как видите, стройка вот как бы не то, что она продолжается, а строительные работы начинаются. И дом, по большому счету, его просто не построят. Он, получается, будет 8 лет. В 13-м уроке. Дай бог, чтобы это было. Раньше это в 13-м уроке. Ну, дайте дом. У всей краине бы было. У всей краине бы было. Я как жилец этого дома, я агрессивно. Нет. У вас складывается впечатление, что... Вы же корректно людина. Нет, у вас складывается впечатление, что я могу организовать тут граф. Нет. Следовательно, наверное, вы меня можете. Давай, послушайте, мы еще в 13-м году нам все надоело. Ну я понял. Понимаете? То есть он убивает. Мы уважаем, что женщина, значит, была здоровая и это самое. И будет здоровая, если вы меня пустите, я не буду нервовать, нервы будут спокойные. Вы же там кажете, у вас там есть балконы, какие-то балконы. Ласка, что мы там? Ничего тут программа. Потому что мешканцам нельзя. А кто эти люди там находятся? Мешканцам нельзя. То есть кто те люди? Чому їм можна? Це сказав Капаня, значить, буде команда стріляти. Ви перевірили, встановили особи. Будь ласка, встановіть, будь ласка, особи. Ну це ще є, значить, сіль, щоб ви там не були. Вона на якому встановіть, будь ласка, особи. Дозволив собі якісь трохи розкоші в вільному режимі жити. І цинізму більшого в житті своєму я не пережив, як сьогодні. Прокинувшись, побачив біля будинку оточений будинок. Я не знаю, беркутівці, омонівці, міліціонери, чи хто вони. Ось нема змоги пройти за будинок на нашу прибудинкову територію. Нахабно, цинічно ведуть себе ці охоронці. Дали свого керманича, який достеменно не може пояснити, чому вони тут. Нібито вони захищають нас, як мешканців цього будинку, від якихось ворогів. Я не знаю, хто це ці вороги. Одначе пояснено те, що нас захищають. Ми попросили пройти довкола будинку, бо в мене з балкона випали речі, мені треба було їх забрати. Я думаю, що зараз їх там немає, тих речей. Такого потурання прав, такого цинізму, такої зухвалості, яка є, страшно стає з того, що ми нібито будуємо нову державу, мені сьогодні боляче за мою країну, за мою державу, за мої громадянські права. Я обов'язку свого громадянського жодного не порушив, проте мої права сьогодні потурають. Це просто, я не знаю, має хтось за це все відповідати. Я не беру до уваги будівництво, яке ведеться, там хай суди розбираються в тій справі, але те, що є спільна територія, якою ми вільно повинні, яка є доступною для нас, сьогодні в цей момент стала недоступною. Я припускаю такий момент, що я прийду завтра і мене не пустять у під'їзд. Післязавтра у мене стоятиме біля квартири, а пояснення з боку охоронців я одержав таке. У мене зараз команда не пускати вас, не пускати. Якщо буде команда стріляти, я буду стріляти, а потім відповідати за скоєні злочини. Ну, по-моєму, це вже тиран подох, чи здох імперія живе, як писав Дмитро Павличко. По-моєму, це якраз оце той момент. Тому, звичайно, хочеться, щоб десь була правда у нашому місті, у нашій Полтаві, де ще є совість, де ще є правда, де ще ми
на нас взорується сьогодні вся Україна, щоб оце свавілля ми перепинили. Не можна жити за такими законами. Не можна так нахабно, цинічно діяти, як сьогодні це робиться. Жодному з нас злочинця не побачили, сказали, що ми всі толерантно себе вишукано ведемо, одначе нікого із мешканців не пропустили на ту територію, яка нам...